Біографія українського Мікеланджело Іоанна Георга Пінзеля має чимало білих плям. Але дещо дослідникам таки вдалося відшукати. Відомо, що всередині 1740-х років Пінзель разом із своїм товаришем, відомим скульптором Бернаром Меретином, з'явився при дворі магната Миколи Василя Потоцького. Він став їхнім головним замовником і патроном. Саме у Бучачі, де Потоцький розгорнув будівництво, Пінзель отримав від нього замовлення створити ряд творів для Успенського костьолу. Потоцький дає йому замовлення, він виконує два вівтарі. Це вівтар Святого Миколая, і саме скульптури Святий Вікентій і Святий Франциск Борджіа були вмонтовані в цьому бічному вівтарі. Так склалося, що Потоцький згодом вирішив перебудувати костьол, але скульптури Пінзеля переніс в новий. І згідно архівних документів, в 1751 році біля вівтаря Святого Миколая Іоанн Георгій Пінзель одружується з Маріаною Кейтовою. Це цікавий задокументований факт біографії Пінзеля. Вдова Маріана Єлізавета Кейтова походила з родини Маєвських. Від цього шлюбу Пінзель мав двох синів – Бернарда і Антона. І те, що він вінчався біля цього вівтаря, є якраз підтвердження. І саме ми можемо говорити, що в тому костьолі хрестили його двох синів. В Пінзеля народився старший син Бернард, якого хресним батьком якого був Бернард Меретин. Це ще раз доказує про те, що Пінзель з Меретином були дуже давно знайомі, можливо, ще в Європі. Вони працювали над виконанням багатьох споруд. І також при купелі в костьолі Успіння Богородиці його молодшого сина Антона були присутні, і Бернард Меретин. За часів радянської влади Успенський храм не діяв. Як і багато інших церков, його використовували не за призначенням. В костелі Успіння Богородиці, на жаль, був склад. Вівтарі іконостаси були демонтовані. І був демонтований і цей бічний вівтар Святого Миколая. Багато шедеврів, які в костелі, було понищено. На жаль, ми ще були свідками, що збереглися були ще три парадели, тому що для цього храму були зроблені ще парадели. І тоді, я пам'ятаю, ми приїхали з Борисом Григоровичем, просили районну адміністрацію, райкомпартії тоді ще був, щоб віддали в музеї, тому що вони валялися, там голуби жили, вони жили на тих параделах. Нам їх не віддали і просто пообіцяли, що їх збережуть. Ну, в належним чином. І коли ми приїхали через місяць, на жаль, уже тих парадел не було, тому що кажуть, що це все замели і з тим голубиним послідом вивезли в поле і все спалили. Це був прикрий випадок. Зараз Успенський костьол діючий, в ньому проводиться реставрація. І коли заходиш, і оцю відчуваєш таїну, коли ти стоїш біля цього бічного вівтаря, от ти відчуваєш, що там був геній скульптури.